Дзвоном і молитвою зустрічають суми велику християнську святиню. Ковчег із часткою мощів урочисто заносять до оновленого Троїцького собору. З нагоди прибуття – святкова вечірня служба. Разом із мощами в ковчезі перебуває писаний образ святителя Миколая Чудотворця, а також сосуд із святим миром, що витікає з його мощів в місці їх постійного перебування – італійському містечку Барі. Святитель Миколай Чудотворець – це величайший святой, якого почитає весь християнський мир, і не тільки християнський, на протяженні багатьох віків. Нет, мабуть, такого чоловіка, який обращався б до нього за допомогою і залишався б неутішеним. Изображение святителя Николая мы можем видеть в каждом православном храме, в каждом христианском доме. Святителя Николая почитают как своего небесного заступника и покровителя. Ще за життя він прославився численними дивами. Народна любов до Миколая Чудотворця згодом знайшла відображення у храмах, зведених на його честь. Такий дім молитви був і у Сумах. Але вціліти йому не судилося. За часів радянського атеїстичного режиму храм було зруйновано. Сьогодні іменних храмів два – один у Ганнівці, інший на території 116-ї колонії, зведений силами засуджених. Миколай Чудотворець народився у родині заможних батьків наприкінці 3-го сторіччя. За життя його нарекли святим, за праведне існування, сповнене милосердя та допомоги нужденним. Це не мощі святого Миколая, а сам святитель Миколай посетив наш храм і не оставив нас своєю благодаттю, милостю. Миколай Угодник своєю життю показав нам примір вот этого доброти, помощи, тому що він послідував заповідям Євангелія, заповідям Христа. Я сама родом із села Бездрик. Я не сумчанка, но поспешила приехать в этот прекрасный собор Свято-Троицкий, чтобы преклониться к святым мощам святого угодника Божьего Николая, который является нашим очень быстрым, скорым заступником и помощником во всех житейских делах. Придите, пожалуйста, приложитесь к святым мощам, попросите о мире, потому что нам сейчас он очень сильно нужен. Місце постійного перебування святині – Одеський Лінський монастир. За благословенням владики Євлогія, у нашому місті християнська реліквія затримається до 20 жовтня. Анна Світлична, Артем Лобонець, АТВ.